Рак – це друга з основних причин смертності у світі після серцево-судинних захворювань. В Україні більше мільйона онкохворих пацієнтів та щодня майже 200 людей помирають від раку. Проте, за даними ВОЗ, від 30 до 50% захворювань можна попередити, якщо їх вчасно виявити. За даними ВОЗ, у 2030 році онкопатологія може стати першою причиною смертності людей у працездатному віці в Україні. Щорічно на Закарпатті виявляють близько 3000 нових випадків. Як зазначають лікарі, у групі ризику може опинитися будь-хто, адже рак не жалкує нікого. На сьогоднішній день є декілька теорій, скажімо, виникнення онкопатології від спадкової до вірусної, але кожна патологія має свої якісь причини, і на 100% до сьогоднішнього дня більшість патологій невідомо від чого виникають. Відомі тільки основні, скажімо, такі чинники або умови, коли воно виникає, і в цьому теж складність. Другий момент складний полягає в тому, що ця патологія тривалий час проходить безсимптомно. І тільки цілеспрямований пошук може дати якийсь результат. Для цього, відповідно, має бути онконасторога в лікарів. Жінкам лікарі радять дбати про свою молочну залозу, адже саме цю ділянку найчастіше вражає рак у представниць прекрасної половини. Після 45 років жінка повинна раз на рік робити мамографію. У чоловіків ж найчастіше діагностують рак легень і простати. У жіночого населення на першому місці це рак грудної залози, у чоловіків після 60 років рак простати. А так колоректальний рак, рак шлунку і так далі. В разі того, якщо ця хвороба все ж вражає людину, то легше її вилікувати на ранніх стадіях. На сьогоднішній день в ранній стадії можливо вилікувати майже всі онкозахворювання. А чим більш занедбана стадія захворювання, тим складніше і дорожче лікування пацієнта і тим гірший результат. Аби боротися з цією страшною хворобою та рятувати людське життя у нашому краї, у протипухлинному центрі, що в Ужгороді, працює лінійний прискорювач, за допомогою якого можна лікувати понад 1500 пацієнтів щороку. Минулого року з державного бюджету за ініціативи президента нам були виділені кошти для закупівлі нового лінійного прискорювача, першого в Закарпатській області. І це дало можливість нашим лікарям ефективніше лікувати закарпатців, лікувати хворих. На даний час вже проліковано. Аби лікувати онкохворих у краї, в рази покращили умови у протипухлинному центрі. В Закарпатському протипухлинному центрі обладнання, скажімо м'яко, досить вже застаріле було. І ця проблема була надзвичайно нагальною. Її треба було вирішувати вже, тому що те обладнання, яке є, воно практично вже має йти на капітальний ремонт або на списання, скажімо так. І завдячуючи можливості закупити це обладнання, завдячуючи програмі президента Володимира Зеленського, ми до 30-ліття закупили зовсім новий, новітній лінійний прискорювач. Цим самим надали якісні послуги, надали можливість швидше прискорити лікування наших закарпатців. Найбільш ефективними заходами профілактики онкологічних захворювань є відмова від надмірного вживання алкоголю і паління, повноцінне здорове харчування і фізична активність. А також варто своєчасно відвідувати лікарів. Що можна сказати? Звичайно, що здоровий спосіб життя, заняття спортом, правильне харчування, вони зменшують ризик виникнення любих хвороб, не тільки онкологічних. Поменше стресу, побільше свіжого повітря. Тож, аби уберегти себе та своїх рідних від цієї страшної хвороби, варто систематично відвідувати лікарів та дбати про власне здоров'я.